Новий законопроект про працю суттєво нівелює трудові і соціальні гарантії трудівників, переконані в профспілці металургів і гірників. Кажуть, неприйнятними є плани щодо урізання лікарняних і перегляду відпусток, спрощення процедури звільнення людей, включно з працівниками пільгових категорій, вагітних і матерів у декретній відпустці, фахівців передпенсійного та пенсійного віку. Тому виступають за те, аби законопроект був негайно відхилений. Голова профкому ПМГУ ПАТ «Арселормітал Кривий Ріг» Наталія Маринюк каже, з цією вимогою вирушає до Києва, аби взяти участь у профспілковому віче. Наше требование таково, чтобы Кабинет министров Украины отозвал из Верховной Рады вот этот вот законопроект о труде и сел за стол переговоров с репрезентативными профсоюзами, всеукраинскими профсоюзами, как это предусмотрено законом о социальном партнерстве. То есть три стороны должны участвовать в разработке таких проектов. Это правительство, это работодатели, это профсоюзы. Наша задача сейчас все-таки убедить правительство, убедить президента Украины, убедить Верховную Раду в том, что такие законопроекты нужно принимать очень взвешенно. Нині на підприємстві «ArcelorMittal Кривий Ріг» триває процес укладання нового колективного договору. Головна і спільна мета профспілок – зберегти у ньому усі діючі соціальні гарантії. Мы начали переговоры по коллективному договору. Мы создали совместный представительский орган, в который вошли все профсоюзные организации, которые действуют на предприятии. Сейчас на предприятии зарегистрировано уже 12 профсоюзных организаций. Мы видим так, чтобы договориться с собственником о продлении срока действия коллективного договора еще на определенный период. Незалежні профспілки підприємства заявляють, власник має наміри скоротити соціальні зобов'язання щодо працівників. Администрация сразу предупредила всех профсоюзы, что коллективный договор будет меняться в сторону сворачивания социальных программ. 2019 год у них был гораздо хуже, чем предыдущие годы по поводу прибыли, поэтому это стает причиной того, что наступает режим полной экономии на Арселор, в компании Арселор. Нам, конечно, такая позиция предприятия не подходит, поскольку те года, когда были хорошие прибыли, то работникам никто не повышал социальные гарантии. Та в адміністрації ArcelorMittal Кривий Ріг офіційно заявляють, скорочувати соціальний пакет не планують. ArcelorMittal Кривий Ріг не відмовляється від фінансування власної соціальної сфери – турбаз, дитячих таборів або пансіонатів для відпочинку працівників та членів їх сімей. Компанія пропонує своїм працівникам найбільш вагомий соціальний пакет серед усіх підприємств гірничо-металургійної галузі України. Це оплачувані відпустки та періоди тимчасової непрацездатності, медичне страхування, лікування і відпочинок в оздоровчих комплексах, матеріальні виплати і пільги як працівникам, так і ветеранам підприємства. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.